Учениці ліцею «Перспектива» 15-річній Кірі Земляні за участь у побитті трьох школярок інкримінують хуліганство. Бачили в цьому відео і жорстокість, і саме поводження підозрюваних, насамперед земляної Кіри, як саме вчинили, з якою зухвалістю, з яким цинізмом, грубим порушенням громадського порядку. І це все супроводжувалося погрозами, залякуванням та жорстоким побиттям. Я визнаю свою ошибку. Я визнаю свою помилку. Всього, що було, я згадати не можу. Але переглядаючи відео, мені самі соромно за себе. Мати дівчини, яка працює у тому ж ліцеї, під час засідання визнала провину доньки та погодилась із запобіжним заходом. Я извиняюсь перед всіми за содіяне. Я вибачаюся перед всіма за вчинене моєю донькою. Я дуже вибачаюся перед батьками, а особливо дівчиною, якій були завдані тілесні ушкодження моєю донькою. Мені соромно за вчинене. Приймемо покарання, яке буде визначено, і будемо запроваджувати якісь заходи у подальшому. Суддя Шевченківського районного суду Юлія Галушенко визначила Кірі Земляні запобіжний захід – домашній арешт з 17 до 7 години на 60 діб. Аналогічний на іншому судовому засіданні просила слідча Шевченківської окружної прокуратури Запоріжжя Вікторія Ванденко. Для підозрюваної у хуліганстві 15-річної Ксенії Кандиби – учениці ліцею «Вибір». Її адвокат Віктор Железняк щодо цього заперечував, як і підозрювана. Просили особистого зобов'язання. Навіть забули запитати у Кандиби, а взагалі, що там відбулося, коли вона там з'явилася, що вона там робила, які її були цілі і таке інше. До цього часу Кандиба не допитувала ні якості свідка, ні якості підозрюваної, при тому, що вона не відмовлялася давати покази. Я вважаю, що це був дуже поганий вчинок, я дуже... Хочу вибачитись перед тими дівчатами. Мати підозрюваної Ксенії Кандиби каже, у такій компанії свою доньку бачить вперше. Раніше вона ніколи не виявляла агресії. Звісно, ми дуже довго розмовляли. Звісно, ми довго говорили. Все це дуже погано. Донька щиро розуміє, що десь зробила помилку. Будемо говорити, будемо виховувати краще. Ми все зробимо для того, аби це не сталося знову. Сьогодні Ксенію Кандибу допитають, сказала у суді слідча Шевченківської окружної прокуратури Запоріжжя Вікторія Ванденко. Нагадаємо, п'ятеро неповнолітніх дівчат побили трьох одноліток. Сталося це 22 листопада на спортивному майданчику 12-ї школи, що у Шевченківському районі Запоріжжя. Відео цієї бійки оприлюднили в інтернет-мережі, після чого 6 грудня поліція почала з'ясовувати обставини, а 7-го порушила кримінальні справи за статтями хуліганство і вимагання. Вчора, 8 грудня, у Шевченківському районному суді обрали запобіжний захід трьом підозрюваним. 16-річну Ксенію Тімченко відправили до слідчого ізолятора на 60 діб, а 15-річну Валерію Кушніренко та 14-річну Вікторію Сироватко на той самий термін під нічний домашній арешт. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.